Новини Вінниччини про події четверга. Як завжди, о цій порі готові розповісти мої колеги. Для вас вони зібрали найважливішу та найцікавішу інформацію з життя регіону. Перевірки постачання цін на газ. Антимонопольний комітет перевіряє постачальників. Скандальні підвали, приватна власність чи власність мешканців будинку. Інтернет-шахрайства. Як уберегтись? На Вінниччині за минулу добу коронавірус вперше виявлено у 251 особи. Впродовж минулої доби всіма лабораторіями області досліджено 1527 зразків на COVID-19. Одужали 22 276 осіб, в тому числі 1000 дітей та 1909 медпрацівників. На даний час хворіє 3657 осіб, в тому числі 141 дитина та 249 медпрацівників. У Вінниці презентували стратегію інтегрованого розвитку міста 2030. Про це повідомляє департамент у справах ЗМІ та зв'язків з громадськістю Вінницької міської ради. Це план розвитку Вінниці на наступні 10 років, до розробки якого були залучені представники громадськості, влади, бізнесу, наукової спільноти, молоді, іноземних експертів та мешканців громади. У стратегії 3.0 напрацьоване нове бачення, принципи та пріоритети. На відміну від стратегії 2020, основним підходом до якої було підтягування ключових сфер міста до європейського рівня, стратегія 3.0 орієнтована на прорив у розвитку та здатність бути конкурентною громадою на національному та регіональному рівнях. Місто зосередиться на 6 пріоритетах. У лютому документ винесуть на затвердження сесію міської ради. Приватизація підвальних приміщень викликала не один десяток скандалів від вінничан. Цього разу жителі будинку по вулиці Довженка звернулись до телеканалу «Вінниччина» із проханням розібратись у дилемі «Чий підвал?». Побачене та почуте вас вразить. Далі розкаже Ірина Кальченко. Це вулиця Довженка, 38, і тут вже більше 3 років жителі будинку не можуть поділити підвальне приміщення із його власником. Бідкаються, постійні будівельні роботи заважають їм спокійно жити. Кажуть, ні у підвал потрапити не можуть, ні візок завести через пандус. Людина доросла йде, вона не має як взятися за перило, бо тому що там замурували під самою стіною перило. І вони зараз хочуть нарушити в нас капітальну стіну в будинку. Якби в них є вже план цих співвласників наших, і вони хочуть копатися з вулиці, зробити вхід окремий в підвальне приміщення і зробити якби склад-магазин. Запевняють, зверталися у всі інстанції. Проте і архітектори, і представники влади переконують, документи власника законні. Та й сам забудовник каже, радикально ніхто не налаштований і готовий йти на діалог. Проте чи хочуть його тут чути – зовсім інше питання. А поки тривають сутички, він лише податки платить, а роботу розпочати не може. Я показав правостановчі документи їхньому адвокату. То це може відкрити в реєстрах, подивитися. Це інформація абсолютно доступна для нього і просто тісня права собственності. Потім можна знайти компроміс з людьми по поводу проходу і там, якщо треба коляски, ми можемо розглянути навіть цей питання і залишити там місце під коляски там для інваліда. Мешканці будинку налаштовані серйозно боротися за підвал. Навіть створили ініціативну групу та подали позов до суду на юридичного власника приміщення. Та поки сторони не можуть дійти компромісу, крапку в питанні «Чий підвал?» поставить Феміда. Ірина Кальченко, Наталія Яровенко, телеканал «Вінниччина». Антимонопольний комітет розгляне справу щодо цін ТОВ «Вінницягазбуд». Через високі ціни на газ для населення південно-західне міжобласне територіальне відділення Антимонопольного комітету України розпочало розгляд справ щодо газопостачальних підприємств за ознаками зловживання монопольним становищем. Справи розпочаті стосовно постачальних компаній в Хмельницькому, Вінниці, Чернівцях та Тернополі. Відділення встановило, що тарифи підприємств на природний газ для потреб населення
населення у період з листопада 2020 року по січень 2021 були значно вищими в порівнянні із цінами конкурентів. Нагадаємо, з 1 серпня 2020 року ринок газу відкрився для населення і споживач отримав право вибору постачальника. Окрім згаданих компаній, в територіальних межах областей діяльність з постачання природного газу здійснюють і інші об'єкти господарювання. Однак і надалі до 85% населення користуються послугами підприємств відповідачів у відповідних регіонах, повідомляє Південно-Західне міжобласне територіальне відділення Антимонопольного комітету України. Керівника підрозділу Вінниця Обленерго взяли на хабарі. Директора одного із структурних підрозділів АТ Вінниця Обленерго затримали за хабар, який він вимагав за погодження заяви про підключення до трьохфазної електромережі приватного будинку. Про це повідомляють у прес-службі Вінницької обласної прокуратури. Чоловіка взяли на гарячому при отриманні 6500 гривень. Чоловіка затримано, проводяться обшуки, допитуються заявник та свідки. Слідчими та процесуальними керівниками готуються матеріали для повідомлення про підозру затриманому, клопотання про відсторонення його від займаної посади, а також застосування до посадовця запобіжного заходу. Інтернет-шахрайства не втрачають своєї популярності. Через сторінки чи сайти одноденки аферисти пропонують роботу, виманюють кошти або називаються представниками вашого банку та просять надати дані картки. І хоча ці методи шарлатанства давно поширені та відомі, з'являються нові схеми, а користувачі всесвітньої мережі частіше потрапляють у пастку. Про найпопулярніші методи шахрайства в інтернеті та як від них вберегтися – розповімо далі у сюжеті. Купуючи в інтернеті товар чи послуги, або навіть шукаючи роботу, можна потрапити на гачок шахраїв. Так сталося і з Катериною. Вона навчається в університеті і повноцінно працювати не може, тому шукала роботу на фрілансі. Потрібно було передруковувати з PDF-варіантів, і з варіантів таких, як типу конспекти пишуть студенти, просто вордовський документ, тому що їм це потрібно було для якихось їхніх цілей. В інтернеті дуже багато такої роботи, і я знайшла на одному з фріланс-біржів таку роботу, такої фірми. Я знайшла в інтернеті цю фірму, там було і номера, і логотип, я думала, що все буде добре. Дівчина написала на пошту компанії, де їй надіслали усю інформацію та критерії роботи. Серед вимог, якщо берешся за написання тексту, неси заставу. І пояснили це як гарантія для компанії. Нічого підозрілого у цьому Катерина не побачила. Я їм надіслала гроші, надіслала скріншот, і вони перестали мені відповідати взагалі, будь-яким чином. Я з ними намагалася зв'язатися через пошту, через мобільний телефон. Це було все протягом місяця, але нічого я й не отримала. Ці та інші види шахрайства – одні з найпопулярніших в інternеті. Вам можуть написати зі сторінки знайомого з проханням надіслати кошти, запропонувати купити неіснуючі товари чи послуги. Ви, в першу чергу, маєте перевірити, де ви взяли контакти тої людини, де ви хочете замовити ту чи іншу послугу. Ідентифікуєте цю особу. Є зараз багато можливостей, навіть в інтернеті, як мінімум, закинути його просто в пошук, номер телефону або якісь реквізити і передивитися там відгуки, як мінімум. Будь-хто може стати жертвою інтернет-аферистів. Якщо ми говоримо про купівлю-продажу, ну, аж до 60 років може бути. Якщо ми говоримо про інтернет-шахрайство, там ваш син в поліції, в міліції, понятно, що це люди там 45+. Якщо ми говоримо про просування, про PDF-файли, про якісь такі послуги, це студенти. Шахраїв можна назвати хорошими психологами. Вони знають, як впливати на людей різного віку. Тож, аби не втратити власні кошти, потрібно перевіряти сайти чи сторінки, не робити необдуманих дій та в жодному разі не повідомляти особисту інформацію. Владислава Підлісна, Наталія Яровенко, телеканал Вінниччина. Це усі новини цього дня, про які ми хотіли розповісти вам сьогодні. Свіжою порцією новин чекатимемо на вас традиційно о 19:00. На цьому ставимо крапку. Бажаємо лише позитивних новин. До зустрічі на рідному каналі.